Перше, ви пам'ятаєте, є певна структура організації рівня тіла людини. Ось так званих 12 систем. Ну, можливо, хтось із вас спробує ось таких 12 систем намалювати по-своєму. Ось, в свою чергу, пам'ятаєте, опорно-руховий апарат – це три системи. Система кісток з'єднань та м'язів. У нас є один скелет. Але, не дивлячись на це, є певна така цифрова відповідність, наприклад, кісток скелету. Скажіть, будь ласка, хто може прокоментувати, якщо це череп, то чому кісток 29? Двадцять кісток черепа, 23 класично, 6 – це слухові кісточки, так? Якщо 26, хто б сказав, що означає цих три цифри 26 в скелеті? Ну там чи п'ясні, зап'ясні кістки? Ну, п'ясні. Ні. 26 кісток хребета тут мається на увазі, 26 кісток стопи правої та лівої, 27 кісток в кістках, відповідно, кисті. По 5 кісток – це до кисті і до стопи, ну і 25 кісток в, відповідно, грудній клітці. Окей, два види з'єднань – перервні, неперервні, три види м'язів – гладкі, скелетні, серцеві, ви пам'ятаєте, так? Спонтанологія включає травну систему. Травна система, перш за все, це от домашнє завдання всім написати на електронну пошту Feedback Anatom.ua 16 органів травної системи. Не дивлячись на те, що сьогодні центральна нервова система, я вас прошу зробити такий варіант. Це може бути малюнок, це може бути просто перелік, або ось така схема, або органи перерахувати, як послідовно їжа проходить. 5 балів по 5-бальній шкалі – це дихання ваше, 6 органів сечової системи, ви пам'ятаєте, 2 нирки, 2 сечоводи, сечовий міхур і сечівник. Дуже багато, ну, більше навіть 7 сімірок в органах статевих можете знайти. Ендокринні залози, підкреслюю, ендокринні залози, їх 8. Запам'ятайте, гіпофіз шишкоподібна, щитоподібна, прещитоподібний тимус, пішонкова залоза, наднеркові залози. В свою чергу, яєчник і яєчка – це так звані гонади, так? Ось, якщо говорити про ендокринну систему, то це вже не тільки ендокринні залози, а це і певні ендокринні клітини і органи, які будуть виконувати функцію. Ну, ми сьогодні будемо згадувати, є такий, наприклад, частина головного мозку, як гіпоталамус, і дуже часто також характеризують як складову ендокринної системи, тому що там є кластери нейронів, які виробляють пептиди, які мають певну функцію. Ну і ви бачите, в нирках, в шкірі, крім того, в жировій тканині є певні клітини, які будуть виробляти певні так звані гормони. Серцева судинна – це дев'ятка, серце, судини, відповідно, кровоносні, лімфатичні, кров, лімфа, сплетені капіляри. Це те, що відноситься до серцево-судинної системи. І я би вам дуже радив, і ви зрозумієте, коли будете вже говорити про кровопостачання головного мозку, найкращий варіант – це все-таки, вивчаючи будь-який орган, звертати увагу на кровопостачання і лімфовідтік. Ось, десята – це лімфоїдні органи. Ви пам'ятаєте, є 6 мигдаликів, тимус, кістковий мозок, лімфатичні вузлики, селезінка і лімфатичні вузли – це ось таких 10 складових, які відносяться до лімфоїдних органів. Знову ж таки, лімфатична система, імунна система – це більш широке поняття. Ну і основна частина сьогоднішньої лекції – це центральна нервова система і периферійна нервова система, а взагалі нервова система. Як дві таких складових, будемо ще про це також згадувати. Ну і 12 – це органи чуття. Органи чуття – знову ж таки, органи чуття, як ви розумієте, дуже поєднані з чим? Знову ж таки, і з діяльністю мозку, тому що все, що ви, відповідно, бачите, чуєте, відчуваєте на запах, смак, ось, і до нього можете доторкнутися, це аналізується перш за все в мозку. Ну,
як кажуть, одне – це мене бачити, так? Друге – бачити ось цю презентацію. Ви мене, відповідно, можете слухати, але це не означає, що ви мене можете почути, так? От, почути ви можете мене тільки тоді, коли ви в деякій мірі будете готуватись до лекції також. Ну, і ще раз підкреслюю те, що я 12 показав, трошки простіша схема, опорно-руховий апарат, внутрішньовий апарат, інтегруючий або комунікаційний апарат, перший, ви пам'ятаєте, це ендокринні залози, серцево-судинна система, серце, судини, кров та лімфа, відповідно, інтегруючий комунікаційний апарат, другий, це три складових, нервова система, органи чуття, загальний покрив шкіри та грудь. Ну, якщо говорити про шкіру, то це найбільший орган тіла людини, але в тому числі там величезна кількість рецепторів, які відносяться до нервової системи. Якщо говорити про основну частину нашої лекції, це загальна анатомія центральної нервової системи. Ось, ще раз підкреслюю, ось електронна пошта від кожного з вас. Я чекаю, як кажуть, от фідбек, да, зворотній зв'язок. Хотілося б, щоб ви поділилися різними, наприклад, посиланнями, різними картинками, яких ви не побачите в цій презентації. Я ще також вам скину додатково посилання на один з сайтів, які знайшли студенти. Ось, для вивчення мозку, я думаю, сподіваюся, що вам вони також чудово знадобиться. Значить, нервова система це морфологічна і функціональна сукупність різних взаємопов'язаних нервових структур. Ну, нервова система фактично забезпечує регуляцію діяльності усіх систем організму та реакцію на зміну зовнішнього і внутрішнього середовища. Фактично, нервова система забезпечує рефлексію. Рефлексія – це те, що як людина реагує на те, що відбувається в її житті. В свою чергу, нервова система поділяється на центральну та периферійну. Головний мозок та спинний мозок – це центральна частина, периферійна – це нерви, черепні та спинномозкові нерви і вузли – чутливі та вегетативні. Якщо схематично, ми бачимо, за топографічним принципом нервова система умовно поділяють на периферійну і центральну. Центральна – це головний мозок та спинний мозок. Головний мозок в порожнині черепа, спинний мозок в порожнині хребтового каналу. Ну і в свою чергу периферійне – це все практично, що знаходиться за межами центральної нервової системи з нервовими. Саме головне запам'ятати, що периферійна нервова частина або периферійна частина нервової системи або периферійна нервова система, ну ось таке коротке ПНС, воно дуже часто використовується, але це не термінологічний термін, але ну, для, як кажуть, зручності використовують і такий термін. До периферійної частини нервової системи відносяться чутливі черепно-спинномозкові вузли, ганглія, краніо, сакралія, сенсорія. Також автономні або вегетативні вузли, ганглія, автономіка, черепні нерви, нерві краніаліс. Ви вже сьогодні повинні пам'ятати, що їх 12 пар. І розглядаючи, наприклад, стовбур мозку, будете говорити, що більшість ядер цих черепних нервів знаходиться саме в стовбурі мозку. Спинномозкові нерви, нерви спіналіс, їх розгалуження та термінали. Якщо говорити про будову мозку, загалом головного мозку, дуже гарно, якщо ви запам'ятаєте, що є таке поняття, як шість в головному мозку. Цих шістірок, якщо ви почнете їх колекціонувати, вивчаючи, наприклад, весь головний мозок, тобто що це значить? Ну, перше, це шість частин головного мозку. Перше, довгастий мозок, міст, середній мозок, проміжний, кінцевий або великий мозок, дві півкулі, права та ліва, і мозочок. Тобто шість складових, дуже гарно, якщо б ви запам'ятали таким чином. В свою чергу, є таке поняття, як стовбур мозку. Стовбур мозку – це довгастий мозок, міст і середній мозок. Запам'ятайте, це тільки три складових. От, і це дуже важливий формат.
для того, щоб розуміти, що саме в стовбурі мозку, як ми тільки що сказали, знаходиться ядра черепних нервів з 3 по 12 пару. В свою чергу, враховуючи поділ органів на системи органів вегетативних і анімальних, нервову систему розділяють на вегетативну та анімальну. Вегетативну нервову систему поділяють на дві антагоністичні за функції частини – це симпатична і парасимпатична. В свою чергу, вегетативна нервова система, вона фактично відповідає за гомеостаз, регулює обмінні процеси в органах і тканинах, генеруючи всі нутрощі, серце, гладенькі і частково посмуговані м'язи. Тобто це фактично забезпечується трофіка, трофічна функція. Ну і відповідно, анімальна або соматична нервова система, вона регулює переважно функції вольових рухів, зв'язує організм з навколишнім середовищем, генеруючи головним чином сому, органи чуття. Основним елементом нервової системи є нейроцит або нейрон. Нейрон – це клітина, що має, відповідно, як ви бачите, ядро, тіло клітини, ядро тіло клітини, так? Ну, і один або більше відростків, які, звичайно, представлені аксонами, і, відповідно, один аксон, і може бути декілька дендритів. Ось, важливий момент в тому, що є таке поняття, як аксон, і частіше всього він довший, ну і відповідно має певну кількість кінці гілок, які будуть завдяки синапсам з'єднуватися з наступною клітиною. От, загалом нейрони за функцією є чутливі, аферентні, вставні інтернейрони і ефекторні, і мотонейрони. Відповідно, залежно від самої будови, є уніполярні, біполярні, псевдоуніполярні і мультиполярні нейрони. Залежно від подразника розрізняють відповідно механо, термо, баро, хемо і дистанторецептори. От, якщо говорити про дистанторецептори, це слухові, зорові і нюхові. Рецептори поділяються на екстерапропріо та інтерорецептори. Ну і залежно від місця виникнень, наприклад, подразнень, розпізнають такі види чутливості, як екстероцептивна, пропріоцептивна і, відповідно, інтероцептивна. Екстероцептивна, в свою чергу, поділяється на поверхневу екстероцептивну, це тактильна, больова і температурна, і дистантна, це буде, відповідно, слух, зір та нюх. Ось. Якщо говорити, знову ж таки, про життєдіяльність організму, вона побудована на основі рефлексів. Від латинського рефлексус – зворотній рух, ввів свого часу Декарт. В теперішній час під рефлексом розуміють здійснення при участі нервової системи реакції організму у відповідь на подразнення, що надходять із зовнішнього середовища, відповідно, або внутрішнього середовища. Таким чином, можна сказати, що рефлекс – це відповідна реакція організму на подразнення рецепторів, яка здійснюється за рахунок нервової системи. В свою чергу, якщо говорити про типи рецепторів шкіри, то, можливо, хтось із вас може написати в чаті, наприклад, який рецептор під літерою В. Абсолютно правильно, це рецептор волосяного фолікула, наприклад, це тільце печіні, тільце Мейснера, колба Краузе, ну і нервове сплетення рогівки ока. Ви можете запитати мене, чому гістологічні моменти є в анатомії. Ну, фактично, анатомія поділилась свій час на мікроанатомію, це гістологія, цитологія, ембріологія, і відділилася як окремий предмет, але це в свій час була частина анатомії, і запам'ятайте, що нерозуміння цих гістологічних моментів будови, воно ускладнює розуміння взагалі функції безпосередньо і органів. В свою чергу, слід зазначити, що будова рефлекторної дуги відображає етапи філогенетичного розвитку даної реакції. Анатомічним базисом рефлекторної дуги є ланцюг нейронів. От запам'ятайте на все життя, окремий нейрон функціонально неспроможний. Якщо говорити про просту рефлекторну дугу, проста рефлекторна дуга складається з двох нейронів.
Це аферентний, який розташований в чутливих черепних або спинномозкових вузлах, або еферентного, який розташований в ядрах або вегетативних вузлах. Ось, ну тут показано, наприклад, шкіра, відповідно йде імпульс до спинного мозку, так? І якщо це відповідна реакція захисна, зрозумієте, що це буде аферентний нерв, який буде інервувати м'язоефектор. Синапс – це ділянка функціонального контакту між аксональною мембраною одного нейрона і ефекторною клітиною або мембраною наступного ланцюга нейрона. Фактично анатомічним підґрунтям міжклітинних комунікацій нейронів є синапси. Ось. І це ну, дуже важливий такий момент, що розрізняють хімічні, електричні та, відповідно, мішані синапси. Хімічна речовина, яка з'єднується з хімічними рецепторами на постсинаптичній мембрані, відповідно, передає ефект стимулу наступній клітині в ланцюгу. В зв'язку з цим ця речовина дістала назву нейротрансмітера. В свою чергу, в центральній нервовій системі розрізняє такі поняття, як біла речовина і сіра речовина. Тобто це фактично субстанція, субстрат того, що є всередині мозку. Ось, в свою чергу, якщо говорити про сіру речовину, ви бачите, ось так, вона виглядає сірою, бо вона в основному складається з тіл нейронів, які містять пігмент і органели. На поверхні великого мозку і мозочка тіла нейронів утворюється безперервний шар, діставши назву кори. Тобто кора, наприклад, півкуль, кора мозочку. Ось, в свою чергу, біла речовина складається з відростків нейронів, оточених нейроглією та мієліном. Мієлін від слова мієлос – мозок. Це жирова субстанція, яка дає білий опалисуючий колір, так само, як жир дає молоку. Глибоко в спинному і головному мозку тіла нейронів об'єднуються в клітинні групи, діставши назву ядер нуклеї. Ядро є доволі компактною групою тіл нейронів, які більш або менш схожі за будовою функції, розташовані в межах центральної нервової системи. Є таке поняття, як вузол або гангліон. Це є подібною групою тіл нейронів, які розташовані в межах центральної нервової системи. Ну, в свою чергу, нейрони центральної нервової системи мають опору, яку забезпечують клітини нейроглії або просто гліальні клітини. Термін глія від грецького глія – це клей. Фактично це те, що склеює певні клітини. У 1848 році визначним німецьким патологом Рудольфом Вірховим запропонував його для опису проміжних між нейронами ділянок, вважаючи їх аналогічним сполучній тканині, яка цементує або склеює клітини в інших органах. Фактично, ну, дуже багато зараз статей, і в тому числі Вікіпедії, українській Вікіпедії. Цікавий момент, що кожен із вас може стати автором цих статей. Ну, наприклад, ви можете в деякій мірі коригувати, додавати певні дані про певних, наприклад, осіб, які з вами контактують, і ви можете бути авторами історії, яка буде доступна всім. Зверніть на це увагу, долучайтеся до створення, наприклад, і статей про видатних особистостей в Україні. Нервова система – центральна та периферійна частина, як ми сказали, і до центральної частини відноситься спинний мозок. Спинний мозок, в свою чергу, має стовщення, мозкові конуси, борозни, канатики, тобто це зовнішня будова, яка досить таки складна, але в той же час вона цікава завдяки тому, що вона показує, як змінюється в ембріональному періоді мозок. Ось, і перш за все, будова спинного мозку, вона характеризується сегментністю. Сегмент складається, ну, сам спинний мозок, він складається із гомоморфних, тобто подібних один до одного частин сегментів, кожен з яких зв'язаний нервовими провідниками з певним сегментом тіла. Сегмент – це ділянка спинного мозку, яка дає початок одній парі спинномозкових нервів, запам'ятайте. Фактично, ось так виглядає один сегмент.
Ось одна пара спинномозкових нервів на одному горизонтальному рівні. Фактично в спинному мозку виділяють 8 шийних, 12 грудних, 5 поперекових, 5 крижових і один кубриковий сегмент. Ну і відразу питання, чому 8 шийних, але сегментів, але 7 шийних хребців. В свою чергу, якщо це говорити про один сегмент, то на цьому малюнку буде 2 сегменти, так? Ось. І в свою чергу дуже важливий момент, що від цих сегментів, від самих спинномозкових нервів відходить певна кількість гілок, які характеризуються певною такою функцією. Правило Шипо абсолютно вірно. Це правило Шипо говорить, що між перший спинномозковий нерв, він виходить в ділянці між потиличною кісткою і першим шийним хребцем. Ось. І далі вже після кожного хребця виходять наступні пари. Крім того, це правило говорить про те, що є певна невідповідність розташування, наприклад, самого сегмента кубрикового, це буде рівень L1, перший поперековий хребець. Це дуже важливо для розуміння того, чому саме пункцію спинномозкової рідини, наприклад, проводять між першим та другим, для того, щоб унеможливити ушкодження спинного мозку, запам'ятайте. В свою чергу, спинний мозок є найбільш давнім відділом мозку, відповідно, всіх хребетних. Ну і він в деяких, наприклад, тварин, для порівняння, він може бути ще більш розвинений, ніж головний мозок. В свою чергу, ну, ось такі чисто жовтого кольору, класично для функціональної анатомії, клінічної анатомії використовується розуміння того, що є певна послідовність кольорів, які позначають аферентні і еферентні волокна і вставні або інтернейрони асоціативні. Ось це використовується, наприклад, синій, червоний, зелений колір. Ось в свою чергу ці спинномозкові нерви в певних відділах утворюють певні сплетення. Це шийне сплетення, наприклад, це 1, це 4. Далі це 6, Т1 це буде плечове сплетення, яке буде максимально забезпечити інервацію верхньої кінцівки. Міжреброві нерви, вони сплетення утворюють. Далі є поперекове сплетення, крижове і куприкове. Ну, крижове і куприкове ще дуже часто називаються люмбосакраліс, відповідно. Ну і якщо говорити про сам спинний мозок, то характерною особливістю те, що є там центральний канал, як ви бачите, сіра речовина і біла речовина. Сіра речовина в певних відділах дуже нагадує, наприклад, так званий метелик. От, і це характерно в тому, що є певні відділи, де є відмінність цього малюнку так званого. Це пов'язано і з тим, що там відповідно різні функції включаються. Центральний канал в спинному мозку, він досить таки швидко у дорослих людей заростає. Ось на рівні 10 приблизно сантиметрів нижче від форамен магнум дорослої людини центральний канал фактично буде зарощений, але в той же час, в певний період часу розвитку, ми будемо про це ще говорити, там знаходилась в тому числі спинномозкова рідина. Ну, знову ж таки, якщо дивитись на цей малюнок, то є задні корінці, передні корінці в сегменті спинного мозку, так, які утворюють спинномозкові нерви. Ось, знову ж таки, тут один сегмент, це вже другий сегмент, але тут із елементами, ви бачите, спинномозкової рідини, яка постійно омиває спинний та головний мозок. І, відповідно, дуже важливий момент – це те, що, починаючи з нижніх чотирьох шийних, сегменти розташовані вище відповідних хребців хребтового стовпа. Оце так зване правило Шипо. Таке розташування пояснюється тим, що довжина спинного мозку значно менша за довжину хребтового стовпа. Тому практично важливо знати скелетотопію спинномозкових нервів. Ось,
Якщо говорити знову ж таки про сіру речовини спинного мозку, ну, перше, це скупчення тіл нейронів та їх коротких відростків. Вона складається з переднього стовпа, заднього стовпа, проміжного стовпа і центральної дралистої речовини, субстанція джелатіноза, це проміжна зона, що розташована навколо центрального каналу, який виставлений епіндимію. І на поперечному розрізі стовпи мають вигляд рогів, тому в сірій речовині розрізняють парні, передні, задні, бічні роги. Ось. Ну і якщо говорити знову ж таки про білу речовину спинного мозку, субстанція альба, вона представлена вже аксонами відповідно нервових клітин головного та спинного мозку, які утворюють висхідні шляхи. Це чутливі, аферентні і несхідні шляхи, рухові та аферентні. Ну і є таке поняття як борозни. За допомогою борозин біла речовина поділяється на передній канатик, задній канатик, бічний канатик. Тобто фунікулюс антеріор, постеріор, латераліс, ось і ці відповідно структури, наприклад, у задніх канатиках проходить два висхідні шляхи: це тонкий пучок голя і клиноподібний пучок бурдаха. Ось вже в бічних канатиках збоку проходять такі висхідні шляхи. Тобто аферентні, так? Задній спинномозковий мозочковий шлях, передній спинномозково-мозочковий шлях, відповідно, це шляхи флексіга і говерса, і бічний спинномозково-таламічний шлях. Ось, ну, якщо говорити про утворення переднього спинномозкового шляху говерса, ось це є певна послідовність того, що відбувається, відповідно, є певна послідовність нейронів. Ну і важливий момент, що переходить на протилежний бік, тобто має певні перехрестя. Перше перехрестя на рівні спинного мозку, ось далі на рівні стовбуру мозку. Що говорити про білу речовину передніх канатиків, вона також утворює в основному несхідні шляхи, які ось тут перераховані. У передньому канатику проходить також один висхідний шлях, це передній спинномозково-таламічний шлях. При середньому в бічних канатиках проходять несхідні шляхи, це бічний кірково-спинномозковий, червоноядерно-спинномозковий або шлях Панакова. І до центральних структур спинного мозку належать так звані спинномозкові поля, передня, задня сіра спайки і передня, задня білі спайки, центральний канал. Як ми вже говорили, він розташований посередині спинного мозку. Ось, якщо говорити знову ж таки про всі ці назви, звичайно, дуже гарно було б, якби зразу ж орієнтуватися в ділянках головного мозку для того, щоб розуміти, де ж знаходиться таламус, де ж знаходиться, наприклад, певне перехрестя піраміди, таке інше. Якщо мозок головний, ми пам'ятаємо, що це класична цифра 6, так? От, для того, щоб розуміти ось такі, наприклад, зображення, це зображення за допомогою сучасних методів дослідження, знову ж таки, найкращий варіант – це спочатку проговорити про те, як же розвивається, наприклад, той же головний мозок, і спочатку була нервова трубка, а далі нервова трубка переходить до стадії трьох мозкових міхурів – це передній мозок, середній мозок і ромбоподібний мозок. Як ви бачите, ромбоподібність сполучається із каналіс централіс медуля спіналіс, в свою чергу. Далі, проходячи певні етапи розвитку, є стадія п'яти мозкових міхурів. Як ви бачите, середній мозок в стадії трьох та п'яти мозкових міхурів, він нічого не поділяється, це середній мозок, в якому буде відповідно розташований водопровід мозку, це та структура, яка буде поєднувати четвертий шлуночок і третій шлуночок. Шлуночки – це вже будуть порожнини, які є в самій структурі головного мозка, тобто там, де буде утворюватись і циркулювати спинномозкова рідина. Тобто є два бічних шлуночка, це в ділянці кінцевого мозку, телінцефалон, тобто це в двох півкулях великого мозку, запам'ятайте. Якщо говорити про передній мозок, він також поділяється на кінцевий та проміжний мозок, і в ділянці проміжного мозку, порожниною проміжного мозку, є саме третій шлуночок. Відповідно, частини проміжного мозку – це таламус і гіпоталамус. Ще раз підкреслюю, порожнина
проміжного мозку, це третій шлуночок. Середній мозок, відповідно, ви бачите, що там є пластинка, ніжки мозку і порожнина, і є водопровід. Ромбоподібний мозок поділяється на задній і довгастий мозок. Задній мозок – це міст, мозочок. Довгастий мозок, відповідно, четвертий шлуночок, це буде в ділянці ромбоподібної ямки. Якщо подивитись на оцю стадію п'яти мозкових міхурів, можна додати лише, наприклад, ось такі от схематичні зображення. Запам'ятайте, що бічні шлуночки – це умовно перший і другий шлуночки в півкулях великого мозку. Далі між шлуночкові отвори, ось це два міжшлуночкових отвори, вони називаються форамен інтервентрикуляріс або отвір Монро, вони сполучаються із третім шлуночком. Третій шлуночок – це шлуночок в ділянці проміжного мозку. Далі йде водопровід в ділянці середнього мозку, водопровід. Ну і, відповідно, четвертий шлуночок, так званий, він є порожниною в ділянці ромбоподібної ямки. Ось це буде вміст саме в ділянці ромбоподібного мозку, як ви бачите, задній стовбура мозку і таке інше. В свою чергу, як ми вже говорили, головний мозок складається з ромбоподібного середнього проміжного мозку. Ромбоподібний поділяється на додатковий мозок, це довгастий, задній мозок, це міст і мозочок. В свою чергу, якщо говорити про передній мозок, він є проміжний і кінцевий. Це показано класично кольорами такі структури, як частки мозку. От, але часток мозку, ну, найчастіше називають їх зразу чотири, це лобова, тім'яна, скронева і потилична, але часток або льобус, їх запам'ятайте шість. Ми зараз ще про це проговоримо. Це ще інсуля, це в середині, ось тут між, в цій щелині бічній фісурі, так? Ось, і лімбічна частка. В свою чергу, певні функції всіх цих частин, вони відображаються тим, що там є поділ на борозне, звивини, це також ми ще назвемо. Якщо цифра 6 в частинах головного мозку, ще раз підкреслюю, ну, класично перше, що треба знову ж таки підкреслити, це те, що є певна межа між медуля спіналіс і енцефалон. Енцефалон – це головний мозок, запам'ятайте, і він поділяється на, тобто перша шестірка – це довгастий мозок, далі міст, середній мозок. Цих три частини, вони складають стовбур мозку. Трункус енцефалі, пам'ятаєте. Четверта частина – це проміжний мозок. Далі п'ята частина – це, відповідно, кінцевий мозок або дві півкулі церебром. І номер шість – це мозочок. І ось тут, наприклад, зображення, на якому показано 12 пар черепних нервів. Тобто є цифра 6, є цифра 12 в головному мозку і взагалі в нервовій системі, які досить гарно ви можете прокоментувати і запам'ятати. В свою чергу, ці ядра черепних нервів, є два так званих несправжніх черепних нервів, це перша і друга пара, нюховий та зоровий нерв, вони не мають ядер в ділянці головного мозку, і їх називають фактично продовженням головного мозку назовні. Ось, в свою чергу, всі інші ядра черепних нервів знаходяться на рівні стовбура головного мозку. Ще раз підкреслюю, стовбур головного мозку – це довгастий мозок, міст та середній мозок. Ну, якщо говорити про довгастий мозок, знову ж таки, в деякій мірі, якщо навіть подивитись на цю схему, деякі елементи будуть повторювати в деякій мірі таку будову саме
спинного мозку. Це зрозуміло чому, тому що фактично він є продовженням. І дуже часто запитання, яка є межа між головним та спинним мозком. Перше – це форамен магнум. Друге – це, відповідно, вихід першої пари спинномозкових нервів. І третє – це перехрестя пірамід на, відповідно, вентральній поверхні мозку. Є таке поняття, як піраміди, які перехрещуються саме в цій ділянці. Ось, щодо поверхень мозку, є дорсальна поверхня стовбура мозку і вентральна поверхня. Саме використовується дорсальна, вентральна, а не передня і задня, запам'ятайте. Якщо говорити про міст, знову ж таки, будь-яка структура стовбуру мозку і взагалі мозку, вона має зовнішню і внутрішню будову. Міст, зовнішня будова, ви бачите, є борозни, мозочкові ніжки, їх, наприклад, також 6. От, ви повинні це також вже підкреслити собі, 6 мозочкових ніжок, наприклад, і це вже третя чи четверта шістка, яку ми сьогодні називаємо, так? Ну, відповідно, мозкові параси, які будуть вкривати четвертий шлуночок. По внутрішній будові, як ви бачите, є основна частина моста і покрив моста, так? І там і сіра, і біла речовина представлена. Основне, що треба запам'ятати про міст, понс або міст Варолія, його ще називають, що це класично, як ви бачите, от через міст проходять нервові волокна, фактично нервових шляхів висхідних та низхідних. І в тому числі це поєднання двох півкуль мозочка з правої та лівої, тобто будуть ще і волокна, які будуть не тільки сполучати вище лежачі і нижче лежачі, так звані відділи головного мозку, але і відділи саме правої та лівої часток мозочка. Мозочок, знову ж таки, має зовнішню і внутрішню будову, є тіло мозочка, черв'як мозочка, півкуля мозочка, але в тому числі внутрішній будові таке поняття, як дерево життя, воно забезпечує те, що є певна послідовність розташування внутрішніх структур мозочка, і це дерево життя, це такі от фактично гілки і ядра, які там розташовані. Ось, якщо говорити про середній мозок має ніжки великого мозку, педункулюс церебрі. От є педункулі церебеллі, так? Ніжки мозочка церебеллі. Ось вони, наприклад, верхня, нижня ніжка, і буде тут ще середня. От, а в той же час є ніжки мозку для того, щоб розділити фактично назву. Ніжки мозку називають крус церебрі, ніжки мозочка називають педункулі. Це відображено в термінології для того, щоб не було так званих таких от випадкових неправильних назв. Так? Якщо говорити про проміжний мозок, він має таке поняття як епіталамус, субталамус, сам таламус, метаталамус і гіпоталамус. Тобто це ті структури, які будуть мати певні так звані відростки. Якщо подивитись на епіталамус, там є, наприклад, шишкоподібна залоза. Шишкоподібна залоза, ось вона розташована, як ви пам'ятаєте, це одна із частин ендокринних залоз, ендокринної системи. Ось, якщо говорити про таламус, ось він розташований, його подушки таламуса. Ну і знову ж таки, гіпоталамус переходить у гіпофіз, і є гіпофізо-гіпоталамо зв'язки, які забезпечують певну функцію також. Якщо говорити про гіпофіз, він знову ж таки розташований в турецькому сідлі. Ну і такі загальні моменти про кінцевий великий мозок, це є кора великого мозку, або його називають ще плащ, так? Сам плащ, який покриває сам мозок. З пластинками, відповідно, 6 пластинок кори півкуль великого мозку, це наступна шістка в головному мозку. Є певні звивини, частки, їх також 6. Ось, ну і відповідно, якщо говорити про сам
Кінцевий мозок, часток 6, ядер, основні ядра та структури, nucleus basalis, ви бачите також, цифра 6, ось, ну і так далі, можна говорити про те, що також підкреслити, що в бічних шлуночках, тобто всередині порожнини часток півкуль головного мозку, розташовані бічні шлуночки, ось, які мають поєднання із третім шлуночком, який знаходиться в проміжному мозку. Ось, ну, крім того, є центри або ядра великого мозку, це центр рухового аналізатора, смакового аналізатора, нюхового аналізатора, слухового аналізатора. Також ми сьогодні ще про це згадаємо. В свою чергу, якщо говорити про lobus insularis, це, як кажуть, та частка, яку не видно ззовні, то ось вона відпрепарована, показана, це lobus insularis, острівцева частка, для того, щоб розуміти, де вона розташована. От, в свою чергу, є таке поняття, як провідні шляхи центральної нервової системи. Вони є асоціативні, асоціації, так, це в ділянках, наприклад, однієї півкулі між різними, наприклад, звивами. Спайкові, комісуральні волокна кінцевого мозку. Тобто це ті, які будуть розташовані в комісура альба між правою та лівою півкулею, і відповідно вони поділяються на волокна мозолистого тіла, спайкового морського коника і передня спайка. Ось. І проекційні волокна, вони називаються аферентні, висхідні, аферентні, так? І еферентні, не східні або рухові, вони будуть здійснювати відповідно рухову функцію. Аферентні шляхи специфічні і неспецифічні. Як ви бачите, неспецифічні забезпечуються січастим утвором, формація ретікулярис, так? І специфічні – це екстрарецептивні, інтерецептивні, пропріоцептивні, те, що ми з самого початку говорили, які варіанти можуть бути. Ось, ну, в тому числі це еферентні шляхи, пірамідні і екстрапірамідні, ось, і провідні шляхи спинного мозку, вони також є аферентні, висхідні, і еферентні, нисхідні, от, які проходять в канатиках передньому, бічному, задньому, відповідно, це аферентні, еферентні в передньому і задньому канатиках і з відповідними назвами структур. Якщо говорити про черепні нерви, їх класифікують чутливі, рухові та змішані. І цих 12 пар, фактично, вивчивши стовбур мозку, 10 пар ви точно будете вже знати на пам'ять, тому що в них локалізуються певні ядра в стовбуру мозку. Ось і ці черепні нерви, вони починаються в ділянки відповідно стовбуру мозку. Спинномозкові нерви, узагальнюючи їх 6, перепрошую, 8 шийних, 12 грудних, 5 поперекових, крижових, 5 і 1 куприковий, так? Ну і підкреслюю, шийні спинномозкові нерви утворюють шийне сплетення і плечове сплетення, ось воно показано. Крижові і куприкові нерви, поперекове сплетення, або так зване велике поперекове крижове сплетення, яке поділяється на поперекове сплетення і крижове сплетення. В свою чергу, відповідно, ось тут показаний головний мозок, і ми повертаємося до того, що є товгастий мозок, міст, та середній мозок, це стовбур головного мозку, трункус енцефалі. Якщо говорити про довгастий мозок, це мієленцефалон або медула облонгата, що його називають бульбус, тому що нагадує форму цибулини, так? Свою чергу, ось тут червоним показано, це ділянка саме довгастого мозку. І ось тут на вентральній поверхні, вентральна поверхня, це відповідно та, що розташована спереду. Вентральна, тому що під певним кутом розташований стовбур мозку і не називають переднє і заднє, а є вентральне розташування і дорсальна поверхня стовбуру мозку. На вентральній поверхні, відповідно, стовбуру мозку на цьому малюнку ви бачите частину моста,
Це волокна, які будуть поділяти, тобто проводити, наприклад, тут дуже гарно схематично показано, праву та ліву частину або півкулі мозочка будуть з'єднувати. От, а на рівні довгастого мозку є таке поняття, як піраміди і оливи. Піраміди, відповідно, ось ця ділянка декусація пірамідара. Це та ділянка, де буде здійснюватись, в свою чергу, перехрест пірамід. Тобто перехрест пірамід – це перехрещується нервові волокна справа-наліво, і це відповідає ділянці, відповідно, форамен магнум, і це відповідає ділянці, де буде виходити перша пара, відповідно, спинномозкових нервів. Тобто три межі. Класично ви можете описати межа між головним мозком та спинним мозком. Ну, знову ж таки, якщо підкреслити, то дуже важливе таке значення має те, що, наприклад, на борозні sulcus basilaris знаходиться ось тут, от, наприклад, артерія basilaris. Це основна артерія, яка утворюється із двох артерій, злиття двох артерій, артерія, відповідно, вертебраліс, декстер сіністер. Ви пам'ятаєте, наприклад, в відростках шийних хребців є фораміна трансферзарія, от, і через ці фораміна трансферзарія ось так проходить артерія вертебраліс, декстер і сіністер, і в ділянці моста вона зливається, утворюється артерія базіляріс, і ви бачите, яка спеціальна борозна для неї буде розташована. Довгастий мозок, відповідно, як частина стовбура мозку. Знову ж таки, задній мозок, метенцефалін, складається з двох частин, це міст та мозочок. Міст, як ми вже сказали, анатом Варольєв, так, 1543-1575 роки, він так названий італійським анатомом, тому що він з'єднує дві вентральні півкулі мозочка. Ось, і розташовані на четвертим шлуночком. Є зовнішня внутрішня його будова, ну, знову ж таки, підкреслюю, що є волокна, які з'єднують праву та ліву, наприклад, півкулі мозочка, але крім того, є велика частина волокон, які будуть висхідними та низхідними, і ці волокна також є субстратом. Але це не єдина його функція, крім того, на рівні моста розташовані і ядра черепних нервів. Якщо поділити ось так умовно довгастий мозок, міст і середній мозок, то ви повинні запам'ятати, що ядра з третьої пари черепних нервів, а саме пари черепних нервів пишуться не арабськими, а римськими літерами, цифрами. Ось третя, четверта пара, ядра третьої, четвертої пари розташовані на рівні середнього мозку. Ядра з п'ятої по восьму пари черепних нервів розташовані на рівні моста. І з, відповідно, дев'ятої пари по дванадцяту – це рівень довгастого мозку. Запам'ятайте це також, будь ласка. Середній мозок – мезенцефалін – середній мозок. Це третя частина стовбуру мозку. Ще раз підкреслюю, стовбур мозку – це ось ця ділянка, яка включає довгастий мозок міст та середній мозок. Відповідно, має покрівлю, ніжки мозку і водопровід середнього мозку. Ну, якщо говорити, де він розташований, ви бачите, така схематична анімація, яка показує, що середній мозок, він дійсно знаходиться практично посередині мозку, так? Ось. Ну і дуже важливий момент, що саме поєднує середній мозок вище лежачі, нижче лежачі частини, але крім того, там є і, наприклад, велика певні ядра черепних нервів. Якщо говорити про мозочок, це мозочок, він вже такий пройшов складний шлях розвитку і є фактично важливим рецепторним центром координації рухів. Перш за все, мозочок вперше з'являється там в певних по філогенезу, в круглоротих, потім савців і так далі. Ось мозочок за допомогою, наприклад, ніжок, а ніжки мозочка, як ми запам'ятаємо, є педункулі церебелі, так? Це ніжка, оце верхня, це середня ніжка, а це нижня ніжка. Ну і завдяки тому, що
оці дві верхніх ніжки будуть отак от зустрічатись з один з одним, тобто от, утворювати намет над цією ромбоподібною ямкою, і нижні мозочкові ніжки також, то під цією ромбоподібною ямкою, під покривом ромбоподібної ямки буде так званий четвертий шлуночок, порожнина четвертого шлуночка. От, тобто, якщо говорити про ніжки мозочка, є ніжки передні, середні, тобто верхні, середні та нижні, ще раз, верхня, середня та нижня мозочкова ніжка. Тобто, це ті структури, які ось тут я вам схематично так от малюю, так? От, це під цією над ромбоподібною ямкою. От, але в цих ніжках, перш за все, містяться ось такі от певні волокна певних провідних шляхів, в тому числі. І варто пам'ятати, що крім ядер черепних нервів, на рівні стовбура мозку будуть ядра власні, ядра довгастого мозку, власні ядра моста середнього мозку, наприклад, нуклеус рубер, червоне ядро. Ось, і саме в цій ділянці, ось тут, от, в цій ділянці, це буде порожнина четвертого шлуночка. Четвертий шлуночок, він є непарною порожниною ромбоподібного мозку, він містить спинномозкову рідину і сполучається вгорі через водопровід середнього мозку з третім шлуночком. За формою він, четвертий шлуночок, нагадує намет, вершина якого обернена вгору, а основа вперед і вниз. Тобто на ось такі, це яка поверхня? Відповідно, вентральна. На вентральній поверхні ні ромбоподібної ямки, навіть якщо мозочок буде відпрепарований, відрізаний, ви не побачите. От, але який орієнтир, що ви бачите вентральну поверхню стовбура мозку? Перше – це піраміди, друге – це оливи довгастого мозку, перехрестя пірамід. Ну і відповідно, як ви бачите, велика кількість справа та зліва – це корінці спинномозкових нервів, які переважно виходять на вентральній поверхні. Сулькус базіляріс понтіс на мості, ось, ну і відповідно сосочкові тіла, ліка і крус церебрі, от, наприклад, педункулю зараз не використовується, використовується слово крус. Крус церебрі – це та частина, яка розташована на рівні середнього мозку і, відповідно, з'єднує вище, нижче лежачі частини. Якщо на цьому сагітальному перерізі подивитись, то порожнина саме четвертого шлуночка – це буде ось ця порожнина. І ось через водопровід вона з'єднується з порожниною третього шлуночка. Ось це буде третій шлуночок, так? Ось, а це буде четвертий шлуночок. Ну, як ви бачите, на частинах і третього шлуночка, і в порожнині третього шлуночка, в бічних шлуночках тут не видно, але також буде і в порожнині четвертого шлуночка розташований плексус хороїдеус. Плексус хороїдеус – це, відповідно, ті структури, які будуть постійно виробляти і всмоктувати, в свою чергу, спинномозкову рідину. Це має велике практичне значення. Запам'ятайте, будь ласка, що довгий час, наприклад, в тому числі не говорили про лімфатичні лімфоїдні структури в ділянці головного мозку, але сучасні наукові дослідження підкреслюють, що саме там і в ділянці плексус хороїдеус є певні лімфатичні і в ділянці, перш за все, між корою та між оболонами головного мозку є лімфатичні структури, які мають велике практичне значення. Що говорить нам про те, що ми бачимо, ну, тут такий бічний задній вигляд, але говорить про те, що ми бачимо саме дорсальну поверхню. Ну, перше, якщо мозочок відпрепарований, ми бачимо умовно ромбоподібну ямку, так? Друге, це класичний показник середнього мозку, це чотиригрубковість
є верхні грубки і нижні грубки, вони мають певну функцію, це підкіркові центри зору і слуху. Ну, крім того, як ви бачите, є присередні колінчасті тіла і бічні колінчасті тіла. Якщо подивитися, дуже гарно видно, чому підкірковий центр зору – це верхні грубки, тому що вони з'єднуються, як ми бачимо, із бічними колінчастими тілами, а далі це переходить в трактус ольфакторіус і далі буде відповідно з'єднуватись з оком. Тобто до ока світлові рецептори через нервус трактус оптику, зоровий шлях прийде до підкіркові центри відповідно зору, підкіркові центри зору на рівні середнього мозку, це будуть саме верхні горбки. От, але бічні колінчасті тіла і присередні колінчасті тіла – це вже, відповідно, частина проміжного мозку, запам'ятайте. Ну, як ми вже з вами говорили, на рівні середнього мозку є ядра третьої та четвертої пари – це окульомоторіус і трохліаріс. Ну, і тут, знову ж таки, різними кольорами, але тут дуже гарно схематично показано локалізацію цих ядер. Ще раз підкреслюю, якщо говоримо про частини стовбура мозку, тобто довгастий мозок, міст та середній мозок, то перше, що говоримо, що є зовнішня внутрішня будова. Друге, що є, якщо будова ядер, то є власні ядра, наприклад, довгастого мозку, це, наприклад, оливи. От. І ядра черепних нервів – це із 9 по 12 пару черепних нервів. Запам'ятайте це, будь ласка. Дуже важливий момент, звичайно, це візуалізація. Візуалізація за допомогою різних методів дослідження. От, і це, ось, якщо говорити про передній мозок, то він складається з, ось передній мозок, ви пам'ятаєте, і кінцевий мозок, і проміжний мозок, так? Ось, ну і в півкулях буде розташування бічних шлуночків, і в проміжному мозку це третій шлуночок. Значить, передній мозок складається з проміжного мозку діенцефалон, передній мозок прозенцефалон. Ці назви фактично ви повинні знати, не можете знати, а повинні знати, наприклад, українською, англійською, латинською мовою. Ну от, і проміжному мозку і порожнину є третій шлуночок, вентрикуліс терціус. Кінцевий мозок має порожнина, це бічні шлуночки. От, називають їх вентрикуліс латераліс декстер і сіністер. Ну, фактично, це перший та другий шлуночок. Проміжний мозок, діенцефалон, він займає таке проміжне положення між, відповідно, як я вам демонстрував, так, між стовбуром мозку і півкулями, між кінцевим та середнім мозком, так званим, розташованою під мозолистим тілом, оце мозолисте тіло, корпус кальозум, і склепінням по боках зростається з півкулями кінцевого мозку. Діенцефалон, проміжний мозок, включає таламічний мозок і підталамічну ділянку, або таламус і гіпоталамус, так? От, корпус кальозум, ось це, так? Це проміжний мозок між середнім мозком і фактично корпус кальозум. Ось так можна розказати. За філогенезом проміжний мозок поділяють на дві частини. Це дорсальна, філогенетично вона молодша. Фактично це талам енцефалон, центр аферентних шляхів. І вентральну, філогенетично молодшу, це вищий вегетативний центр. Ще раз підкреслюю, що фактично порожниною проміжного мозку є третій шлуночок, оце між двома таламусами, а саме таламус, його ще називають зоровий горб, запам'ятаєте, там велика кількість ядер. Ось. Функціонально проміжний мозок – це комунікаційний центр всіх видів чутливості та інтеграційний центр вегетативних функцій. Якщо говорити про таламічний мозок, так званий, або таламенцефалон, він складається з таламуса або зорового горба, підкреслюю, метаталамуса заталамічної ділянки і епіталамуса надталамічної ділянки. Тобто, якщо таламус надталамічна ділянка, так, і сам таламус, він містить понад 40 ядер, є чутливі, рухові, транслюючі, асоціативні ядра, є їх певна локалізація, кожне ядро має свою функцію. Якщо серед чутливих ядер таламусу важливим є нуклеус вентраліс, постеролатераліс,
В ньому закінчується лімніс космідіаліс, це так звана присередня петля, так? От, і нуклеус вентраліс постеромедіаліс, в ньому закінчується лімніскус тригіміналіс. Складовими метаталамуса є, як ви пам'ятаєте, ми вже на них звертали вашу увагу, корпус генікулята, бічні колінчасті тіла от, і присередні колінчасті тіла. Присереднє колінчасте тіло є підкірковим центром, відповідно, слуху, ось показано, так? Це відповідає за слух. І бічне колінчасте тіло – це підкірковий центр зору. Як я вже говорив, це поєднано із трактус оптикус і далі із верхніми руками. Ще раз підкреслюю важливий момент, що якщо говорити про ось такі верхні грубки середнього мозку і нижні грубки, це також підкірковий центр зори, але на рівні середнього мозку. Бічні і присередні колінчасті тіла, запам'ятайте, будь ласка, це вже рівень саме проміжного мозку. Значить, епіталамус включає гляндула пінеаліс, дуже часто називають його епіфіз, але запам'ятайте, епіфізіс – це є в термінології і взагалі фактично тільки в кістках. Тобто не використовуйте слово епіфіз для позначення шишкоподібної залози. Хб0, комісура хб0, і тригоном хб0. Найважливішою складовою епіталамуса є гляндула пінеаліс. Це шишкоподібна залоза, ендокринна залоза, яка регулює сезонні, це зима-літо, ритми та добові день-ніч. Завдяки тому, що серотонін, що накопичується за день, вночі перетворюється на мелатонін. Ось ви бачите, між двома верхніми грубками середнього мозку розташовано шишкоподібне тіло. От, на препараті окремому шишкоподібне тіло вам моргає і говорить, що ви найкраще в світі. Так? Гіпоталамус утворює нижню стінку третього шлуночка, поділяє за розвитком на зорову частину і нюхову частину. Ви бачите, є певна складова зорової частини, це і зорове перехрестя, і зоровий шлях, туберцінерево, нейрогіпофіз, тобто ось, наприклад, зорове хіазма оптикум, зорове перехрестя, відповідно, воно буде сполучатися із нервус оптикус. Далі переходить, ви бачите, туберцінереум, зорове перехрестя. Ось. І якщо говорити про ядра гіпоталамуса, вони пов'язані з гіпофізом. Тобто гіпоталамуса ядра поєднані з гіпофізом. От, є, наприклад, гормони, які продукуються нуклеус супраоптикус і паравентрикулярис гіпоталамі, це вазопресин і окситоцин, що виділяється в нейрогіпофізі. Далі є таке поняття як релізінг-фактори, які продукуються певною кількістю ядер гіпоталамуса і регулюють секрецію клітинами аденогіпофізотропних гормонів. От. Ну і взагалі гіпоталамо-гіпофізарна система або зв'язки, вони також важливі для регуляції всього організму. Також важливий момент розуміння того, що є таке поняття як січастий утвір, формація ретикуляріс. Не ретикулярна формація, а січастий утвір української мови, термінологічно запам'ятаєте, комплекс анатомічно-функціонально взаємопов'язаних нейронів, шийного відділу спинного мозку і стовбура мозку, оточених волокнами, що йдуть у різних напрямках. Ну, фактично, ядра січастого утвору в дугастому мозку пов'язані з вегетативними центрами і вегетативними ядрами, блукаючи язикоглоткового нервів, приймають в регуляції діяльності дихання, серцебиття, тонусу судин, секреції залоз. От, фактично, він, цей січастий утвір, він буде створювати і підтримувати здійснення складної рефлекторної діяльності за участі корипів куль великого мозку. Ось артикулярно січастий утвір, так, показаний. Ось, і в ядрах
Якщо говорити далі, то в ядрах гіпоталамуса здійснюється регуляція серцево-судинної діяльності. Це температури тіла, також виділення слини, шлунково-кишкового соку, сечі, поту та інше. Ну і при пошкодженні утворів проміжного мозку виникають тяжкі ендокринні розладки та сильні таламічні болі. Запам'ятайте. Складовими так званого кінцевого мозку телінцефалон або його ще називають церебром. Запам'ятали, церебром – великий мозок, енцефалон – це головний мозок. Головний мозок включає церебром, діенцефалон, трункус церебрі і, відповідно, церебелі. Але сам великий мозок церебром, його складовими є плащ, який включає кору великого мозку і білу речовину опікуль, також покриває, так? Основна частина кінцевого мозку – це базальні ядра, і ніховий мозок – це ріненцефалон. Ріненцефалон пов'язаний, відповідно, із ніховим аналізатором. Всередині кожної опікулі церебром є бічні шлуночки – правий та лівий. Функціонально телінцефалон містить вищі інтеграційні центри свідомої чутливості, довільних рухів, мислення та пам'яті. Якщо говорити про складові плаща, так званого, так, то є борозни, як ви бачите, і звивини. Якщо говорити про борозни та звивини, вони групуються в частки. І це чергова цифра 6, так? Ви повинні запам'ятати чітко, що є лобова частка тім'яна, потилична скронева, острівцева частка і лімбічна частка. Якщо про лобову тім'яну, скроневу і потилично все зрозуміло, в деякій мірі ви вже зрозуміли, де знаходиться lobus insularis, острівцева частка, ось, то шоста складова – це часток мозку, це lobus limbicus. Lobus limbicus, зверніть увагу, утворює її також 6 таких складових. Це певні звивини і утвори, наприклад, гачок, і такі, і це структури, які ось так я червоним буду підкреслювати, де вони розташовані. Оце от ункус гачок. Це ті структури, які розташовані біля корпус калюзум, і фактично утворюють лімбічну частку, а лімбічна система – це також та частина, яка входить до складу ріненцефалон, ніховий мозок також входить до складу, наприклад, лімбічної системи. Ось, ну, ось тут ще раз, це ось ця ділянка, де знаходиться лімбічна частка, так? Це якщо показати на сагітальному. Сагітальні частини, але повністю, якщо підкреслити, то це і між, якщо відрізаний стовбур мозку, ви бачите, що це ось така ділянка, яка включає гіроцингулі, істмус гіроцингулі, гірус парагіпокампаліс, ункус, гірус дентатас і гірус фасціоляріс. В свою чергу, є важливий такий утвір, як гіпокамп. Це сіра речовина, що є продовженням кори гірус парагіпокампаліс, закінчується рогом амонія, корноамоніс, і сіра речовина цього рога амонія поділяється на шари, найважливіші з яких є пірамідний шлях, саме клітини якого забезпечують прояви пам'яті. Запам'ятайте, якщо про пам'ять, це про гіпокамп. Не можу не підкреслити важливість того, що є дослідження видатного професора Володимира Олексійовича Беца. Можливо, з вас дехто вже дивився там на каналі, на сторінці є посилання на анатомічний альманах, там де є історія фактично Київської анатомічної школи за період її заснування в Києві, ось, і там більш деталізовано, але раджу вам подивитися і проаналізувати, чому ж, знову ж таки, професор Володимир Олексійович Бес вивчав мозок і в п'ятому шарі, а їх, знову ж таки, 6,
шарів кори півкуль головного мозку, то чергова чистка в головному мозку, саме внутрішній пірамідній пластинці розташовані гігантські пірамідні клітини ПЕЦА. Навіть на сьогодні, в наші дні, під мікроскопом ось такі, наприклад, зображення, це стаття в журналі Brain була опублікована. Оці, наприклад, клітини БЕЦА, я особисто фотографував, і там розміщені. Це з препаратів, яким понад 150 років, ось, які підкреслюють унікальність цієї методики, яку використовував Володимир Олексійович для підготовки цих препаратів. За особливостями філогенетичного розвитку розрізняє три типи кори. Це стара давня кора і нова кора. За загальним планом будови розрізняють різнородну кору алокортекс і однорідну кору ізокортекс, яка є шестишаровою. Є таке поняття поля Бродмана. От за Бродманом є 52 цитоархітектонічних поля. Ще раз підкреслюю, засновником вчення про морфологічні основи динамічної локалізації функцій в корі півкуль великого мозку став Володимир Олексійович Бец, який в 1874 році описав корі гірус прецентраліс і льобус парацентраліс гігантські пірамідні клітини, клітини Беца. Тобто сулькус централіс, гірус прецентраліс, саме в ній найбільше розташовано клітин так званих БЕЦА, і вони забезпечують саме рухову функцію, запам'ятайте. Знову ж таки, є таке поняття, крім так званих полів Бродмана, і кожне це поле, воно буде відповідати і мати свою функцію, є таке поняття, як кіркові кінці аналізаторів. Кіркові кінці аналізаторів першої сигнальної системи, це за Павловим, перша, друга, так? Кірковий кінець рухового аналізатора знаходиться у корі, відповідно, передцентральної, ось передцентральної звивини, сулькус централіс, це гірус прецентраліс. Тут сприймається пропріо септивна чутливість, і звідси здійснюється регуляція діяльності скелетних м'язів. Тобто тут розташовані клітини БЕЦА, від них йде імпульс до спинного мозку, до певного відділу, наприклад, до того відділу, який забезпечує рухи, сегментну будову і інервацію верхньої кінцівки, і таким чином передається імпульс до м'язів. Якщо говорити про кірковий кінець шкірного аналізатора, він розташований в зацентральній звивині. Зацентральна звивина або аналізатор загальної чутливості. Це біль, температура і дотик. Проекція половини тіла людини, це, ну, є таке ще поняття як гомункулус. Це той ось такий, от, наприклад, чутливий гомункулус, а є і руховий гомункулус. Тобто це перецентральна звивина чутливий гомункулус. Це те, що показує ось таке узагальнене проекція частин тіла на кірковий кінець, де представлені певні аналізатори. Може хтось з вас захоче, наприклад, спробувати на тих даних, які є, зліпити чутливий і руховий гомункулус і відобразити це на півкулях. Це також дуже досить таки гарно виходить і досить цікавий такий процес. Кірковий кінець слухового аналізатора, як ви бачите, це внутрішня поверхня середньої частини верхньої скроневої звивини в корі поперечних скроневих звивин. Ось з боків від острогової борозни розташований кірковий кінець зорового аналізатора, це льобус окципіталіс, відповідно, і на присередній поверхні показано, так? В гачку, гачок унгус, ви пам'ятаєте, ось ця така структура, яка показує льобус лімбікус, це гірус цингулі, ареа субкальоза, унгус, гірус парагіпокампаліс, сулькус гіппокампі, саме в гачку розташовує кірковий кінець смакового та нюхового аналізатора. Як ми вже говорили, лімбічна частка, вона пов'язана з нюховим мозком. В свою чергу, в надкраєвій звивині, ось надкраєва звивина домінантної півкулі, локалізується кірковий кінець рухового аналізатора складних професійних і спортивних рухів. Пошкодження цієї частини, яке може бути пошкодження, інсульт, так, травма,
гематома, яка буде стискувати, вона викликає такий розлад, як апраксія, унеможливлення виконувати складних професійних і спортивних рухів. Приклад, людина, спортсмен міг на колоді робити, наприклад, сальто, після ураження цього центру він не зможе навіть стати на колоду і пройти там рівно по ній. Кіркові кінці аналізаторів другої сигнальної системи, вони локалізовані у домінантній півкулі. Це кірковий кінець рухового аналізатора артикуляції мови, ще називається центром Брока. Ось він розташований у задніх відділах нижньої лобової звивини. Пошкодження виникає моторну афазію або афазію, втрата здатності вимовляти слова. Людина знає текст пісні, вимовляє два слова, а далі не може це зробити. Тобто це може говорити про те, що вражений центр Брока. Поль Брока, знову ж таки, Вікіпедія, так? От, французький анатом-антрополог, засновник антропологічного товариства. Праці Брока присвячені саме вивченню будови, тонкої будови головного мозку, порівняльної анатомії і так далі. Так? Крім того, вимірював черепи і порівнював будову мозку. Щодо кіркового кінця слухового аналізатора. Слуховий аналізатор, ось гірус темпораля суперіор, центр Верніки, ще називається, розташований в задніх відділах верхньої скроневої звивини. Пошкодження викликає сенсорну афазію, втрата розуміння власної усної мови. Тобто, ну, як кажуть, людина говорить білю-бірду, так? Тобто не розуміє те, що вона промовляє. Карл Верніке, відомий німецький психоневролог, відповідно психоморфологічного напрямку в психіатрії і творець власної психіатричної школи. Ну, цікавий момент, що навіть певний час Володимир Олексійович Бець, він працював в психіатричній лікарні і вивчав також діяльність нервової системи. Тобто, якщо мозок, то, як кажуть, психологія, психіка, функції дуже важливо також. Кірковий центр рухового аналізатора письмової мови, ось, ви бачите, розташований в задніх відділах середньої лобової звивини, і пошкодження викликає аграфію, це втрата здатності писати. Відповідно, наступний – це кірковий кінець зорового аналізатора письмової мови, розташований в кутовій звивині, пошкодження викликає алексію, це втрата здатності читати та розуміти написане. От. Ну і якщо говорити знову ж таки про важливість цих центрів, це можна запитати у людини, якої, наприклад, є елементи інсульту або травм крововиливу у ділянці головного, ну, ділянці порожнини черепа, так? Якщо задати правильне питання, можна навіть зрозуміти, де це все локалізовано. Наприклад, лікарі швидкої допомоги це дуже швидко визначають.